Запрошуємо до участі велосипедистів, яким вже виповнилося 18 років, адже це вже досить пізня пора, і дітям все ж таки не варто приїжджати на такий захід. Тож це будуть повнолітні велосипедисти. Також закликаємо до того, щоб по можливості вдягали шолом, були якнаймога помітніші, тобто оптимально це жилетка з світловідбиваючими елементами. Обов'язкова вимога, щоб велосипедисти були тверезі. Тобто нерідко трапляється ситуація, коли у цій порі велосипедисти, не тільки велосипедисти, дозволяють собі пересування в не зовсім тверезому стані. Ми таке не вітаємо і таких людей ми не запрошуємо. Ми їх не хочемо бачити, бо безпека колони перш за все.